гірничому цеху на околиці Богородчан безліч верстатів і за кожним кипить робота. На цьому шліфують клепки. Так називають ось ці однакові за розміром і товщиною дерев'яні дощечки. Це основні деталі для бочок. На їх заготовку бондарі витрачають по кілька років. Це якраз процес виготовлення клепки. На колоні розколюється паралельно волокнам. Волокна не повинні бути перерізані, бо як буде перерізані, то бочка, велика ймовірність, що потече бочка. Такий метод доволі затратний, розповідає директор заводу. Бо із такої дерев'яної колоди лише 20% йде на клепку, решта – відходи. На один метр кубічної клепки треба 5 метрів кубічних лісу. Після розпилу заготовки кілька років витримують просто небо. Під дією сонця, дощу і вітру з них вимиваються всі зайві речовини, зокрема й частина таніну, який потім дає в напоях гіркоту. Цю технологію перейняли у французів. Це у нас склад, де витримується клепка, зберігається. Оця, бачите, світліша, вона десь витримується півроку. І ця клепка в другому ряді, вона вже витримана коло 2 років, з яких ми вже будемо робити заробочки. Чим довша витримка, вона дає кращі смаки напої. І зменшує терпкість, дає більше там ваніль, карамель, дає кращі смаки, ну там чути нотки фруктів. Після витримки клепки в цеху починають збирати в бочку. Роблять це майстри поетапно. Тут перший етап – подмнути бочку. Значить, ми палимо вогонь за температуру до 190, і там, видите, ми там йде трос, і ми там подмнути. Потім бочка вже кругла. Далі бочки відправляють на кілька годин вистигати, після чого знову повертають до вогню та ретельно ще раз обпалюють середини. Одні сильніше, інші слабше. Все залежить від побажань замовника, а також виду напою, який в ній збираються витримувати. Бо різні ступені випалювання дають різний смак. Тут саме останній процес випарка дуже важливий. Через час і температуру міняється саме процес, що мати різні ароми. Або шоколад, або ваніль, або кава. Дубові бочки, підалітні напої в цьому цеху на Прикарпатті виробляють вже не один рік. Спільно українець Ярема та француз Паскаль. Я приїхав сюди, щоб шукати сировину спочатку. Спочатку взагалі бук шукав, тоді був дуже великий ринок на бук. І на місці я бачив, що є хороший дуб. І я бачив те, що люди розумні, що працюють, що можна думати не тільки сировину експортувати, але теж півготова продукція. На базі колишнього бондарного цеху в селищі Богородчани чоловіки налагодили спільне виробництво. Спершу клепів, а далі дубових бочок. Навчатися тонкощам справи прикарпатські майстри їздили у Францію. Спочатку був тільки один клієнт у Франції, мені допомагав робити бочок. Сьогоднішній день наші бочки весь світ, від Каліфорнії, Іспанії, Італії, Нової Зеландії, Австралії, Китай, можна сказати, що наші бочки скрізь. Зараз бригада прикарпатських бондарів працює над новою партією – 8 сотень дерев'яних ємностей на 250 і 400 літрів. Замовлення від французів. Його мають виконати до кінця року. Наразі підприємство працює лише на третину потужності. Проблема з круглим лісом, ну, йде все через аукціони. Але на аукціоні тяжко дуже виграти. І ціни піднімають дуже високі. Я розумів, що це ринкова економіка, що має бути ринок. Але ну, такі підприємства, які експортують в основному, мають контракти, по яких повинні виконувати умови контролю, вони повинні бути якось захищені і забезпечені сировиною, щоб вони могли працювати. Підприємці кажуть, аби виконувати замовлення, змушені частину сировини імпортувати за кордону. Це виходить дешевше. І навіть купуємо в Франції клепку, і в Румунії, і в Словаччині купуємо, тому що наш ринок клепки не є такий великий. Додала проблем і війна, перебої зі світлом, подорожчання логістики, а ще відтік кадрів. Зараз сама велика проблема – це наші хлопці. Тут треба, щоб хлопці були здоровенькі, молоді і здоровенькі. І це якраз те, що потрібно на фронті, розумієте. Тут це важко. Уже так ми половину наших людей, їх нема. В
що були спочатку. І зараз ми помалу беремо нові, але це дуже, це професія, це важко когось навчити. Та попри це, за весь цей час підприємство не зупиняло своєї роботи, а навпаки нарощує свої потужності. Тут, ви бачите, будуємо новий цех. Я француз, але я вірю в Україну, вірю в перемогу. Слава Україні! Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.